надихаюча та мотивуюча. Історія на мільйон. В одного християнина запитали: як ти вважаєш, є на світі така молитва, яка була б важливішою і найпотрібнішою за інші? Звичайно, є, не замислюючись, відповів той. Це молитва, в якій навчив людей сам Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Які ж слова тут найважливіші? Нехай буде воля Твоя, відповів християнин. Чому саме вони? Бо не розуміє людина, сказав він, що для неї краще, що корисніше. Тому і просимо ми Господа, щоб воля Його була і на небесах, і на землі. Що з людини відбувається з волі Господньої, те є найважливіше і найпотрібніше. Воля Божа – блага, угодна і довершена. Будь щасливим! З голосом надії! Радіо «Голос надії»!